будемо їхати на позицію. По команді буде піднята пташка, вона буде коригувати вогонь нашими очима, так би мовити. У нас є наша аеророзвідка. Вона зараз нам передасть координати операції. Ми наводимося, першу запускаємо одну, потім коригуємо, підводимося. Якщо ми там попали, не попали, там, куди там, лівіше, правіше, і потім запускаємо дві. Так само і та установка. Одна, потім дві. Давай, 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 братішка, давай. Ти не постійно, напевно, да? Дитинка моя і жінка зараз знаходиться в місті Герої Харкові. От, дай Бог, я скоро туди приїду. З перемогою. І все буде добре. Я готов! Провіряй! Три ракети. Тобі ще зажав. Перша.